Останні ми із 4 затриманих за викрадення майнерів у селі під Луцьком переобрали запобіжний захід. Замість домашнього арешту – 60 днів без можливості внесення застави. Усе через те, що слідчі знайшли більше доказів причетності чоловіка до злочину. Протоколом додаткового допиту потерпілого Киричука, який повідомив нові обставини вчинення Сарнавським Олександром Сергійовичем злочину відносно нього. В даний час є достатньо підстав вважати, що підозрюваний Сарнавський Олександр Сергійович може переховуватись від органу досудового розслідування та або суду. Також під домашнім арештом підозрюваний не може знаходитися через те, що на Волині немає електронних браслетів, а без них не можна гарантувати того, що він не почне переховуватися. Між тим, чоловіка разом із трьома спільниками звинувачують у викраденні та побитті двох програмістів. Їх силоміць завезли у село Забороль та закрили у підвалі. Заручників жорстко катували, вимагали грошей. З них доволі таки сильно знущалися, також били і битою лопатою, і навіть приставляли пістолет до скроні і натискали на курок, таким чином вимагаючи віддати належні громадянам квартиру, гроші та ферму криптовалюти. У полоні майнери перебували близько доби, та ввечері 17 березня потерпілих звільнили працівники Луцького відділу поліції. Затримали 4 організаторів злочину. Усі вони зараз перебувають під вартою. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі.